Слава Україні та слава ЗСУ! В Одесі 28 грудня, 673-й день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Росіяни вже десь місяць безперервно запускають іранські дрони камікадзе. Вчора теж запускали 8 штук, 7 наші хлопці збили, дрони літали в Запорізькій, Дніпропетровській та Кіровоградській області. Про один прильот поки що нічого не повідомляють, сподіваюсь, там нічого серйозного не сталося. В Одеській області минула доба пройшла спокійно, але он на Чорному морі біля Дунаю судно під панамським прапором підірвалося на міні. Двоє людей отримали травми, ну і судно досить сильно пошкоджене. В сусідньому місті Героїв Миколаєві теж все було спокійно, ну а артилерійські обстріли у нас, як завжди, в районі Очакова та навколишніх селищах. Жертв там немає. А на Херсонщині, на жаль, знову одна людина загинула. Ще 6 травмовані після російських обстрілів. Ще сьогодні зранку на Херсонщині СБУ повідомила, що зловила колаборантку, яка співпрацювала з росіянами під час окупації. Тепер її чекає тюрма. Всім, крім росіян, бажаю гарного дня. Прошу закинути волонтерам на збори. Дякую.